Понад 100 мільйонів гривень потребує Прикарпаття, щоб почати ліквідовувати наслідки негоди. Але уряд нічого не робить. Про це у Верховній Раді заявив лідер партії «Воля» народний депутат України Юрій Дерев'янко. Він зазначив, що 6 червня було підтоплено ще майже 4 десятки житлових будинків, понад 150 дворогосподарств у 15 населених пунктах на території Косівського, Коломийського, Снятинського, Городенківського та Тлумацького районів. Я виступав з цієї високої трибуни, звертаючись до уряду, до Гройсмана, про те, що ще місяць назад, на початку травня, зливи і повені зруйнували велику кількість мостів, доріг і створили величезну проблему більше як 5 тисячам домогосподарств. Це стосується Надвірнянського району, Богородчанських районів. Ви знаєте, що загинуло двоє людей, одна людина в Івано-Франківській області, друга людина в Закарпатській області, а в Калужському районі також померла жінка тільки тому, що швидка не змогла вчасно доїхати за рахунок того, що була зруйнована дорога і зруйнований переїзд. Усі ці випадки не стали аргументами для уряду і досі, констатує нардеп, тут жодної реакції. Зокрема, хочу вам сказати, що продовжується експлуатація аварійного мосту, де менше як одна смуга залишилася в напрямку села Пнів, селища Битків в селі Пнів. Це означає, що люди ризикують своїм життям, переїжджають через аварійний міст, і швидка в тому числі зараз, і ті автобуси, які людей возять. А до цього часу немає жодної реакції. Весь резервний фонд Івано-Франківської області 5 мільйонів гривень. В той самий час уряд говорить, що це є стихія регіонального рівня. Хоча за всіма нормативними документами і законодавчими документами ця стихія вже того масштабу, який вона досягла, має всі ознаки державного рівня. Тому Дерев'янко вже вкотре звернувся до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, першого віце-прем'єра Степана Кубіва та віце-прем'єра міністра регіонального розвитку Геннадія Зубка з вимогою негайно включитись в процес ліквідації наслідків стихії та виконувати свої прямі обов'язки. Обласна державна адміністрація Івано-Франківської області надала всі необхідні документи. Прошу виділити з резервного фонду, державного резервного фонду необхідну суму і почати рятувати людей. І повністю ремонтувати мости, відновити проїжджу частину, щоб люди могли жити. Нагадаємо, найбільша стихія завдала збитків Надвірнянському та Богородчанському районам, та найбільшу загрозу нині становить пошкодження автомобільних доріг та мостів, зокрема в селі Пнів при в'їзді в селище Битків. Також частково зруйновано міст через річку Луковиця між селами Гвізд та Молодків.